пролистав стрічку і якось сумно, холяра, чи то світ змінився, чи твіттерський, чи я скоріше всього сам, стрічки зникають, люди, які були поряд, як було важко, яких поважав мовчки. Краще погристись і помиритися, ніж ходити як сич і гострити ножа за спиною у людини. Єдине, що я можу собі дозволити під час готування, це співати тихо під носа. Головне вчасно помітити, коли це під носа переростає в щось трохи гучніше, сирні коники. Карпатське мистецтво, аналогів якому немає у світі, фахівці зауважують, що унікальне українське народне мистецтво сирну пластику варто запропонувати для включення до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Азарову повідомили про підозру в держзраді через харківські угоди. Половини розграбованого ковідного фонду вистачило би на вакцину Pfizer для 40 млн українців. Міністр освітянин з купленими голосами, судді з купленими дипломами і посадами, одна рука сама не вмиється. Колегія суддів Конституційного суду відмовилася відкривати конституційне провадження у справі про призначення Шкарлета міністром освіти. Чомусь світ став іншим, нецікавим, ніби хтось зненавидів його в очі і за очі, можливо, тому є причини сумно. Ворони катаються по снігу, покличте орнітолога, хай підтвердить, що в цих птахів достатньо мізків для ігрової поведінки, а на східному узбережжі Австралії тварини й комахи підіймаються на височини та шукають місце, щоб обсохнути та сховатися від повені. Сотні павуків повзуть вікнами та стінами будинків, а в диванних подушках і мангалі на господарів чекають змії. У Чернівцях повідомили про смерть вакцинованого військового провізора в Одесі військовослужбової, що збиралася на ротацію на Донбас, що відбувається дія, ніби спланована хвиля паніки. Так вже було, так і з учені на Північному Кавказі, і пішла окупація Криму. А ось дещо приземленіше у затриманого напередодні бойовика ЛНР. СБУ знайшла арсенал російської зброї. Україна і Туреччина провели консультації у форматі квадрига. Ціни на хліб, як засвідчують експерти, неможливо знизити через подорожчання зерна. У Навального різко погіршився стан здоров'я, болить спина та віднімається нога. Штаб політика, здибимось.